Бердянська Україна! Збирала марші свободи, коли в її рідний Бердянськ вторглись російські військові. Нині підтримує земляків вже у Запоріжжі. Тетяна Тіпакова розповідає, до початку вторгнення займалась підприємницькою діяльністю і не була дотична до громадського життя. Але після захоплення міста хотіла згуртувати бердянців і показати, що вони не чекали руського миру. Бердянська Україна! Бердянська Україна! 28 лютого Тетяна Тіпакова провела перший свій мітинг. Тоді на площі перед міськрадою зібралось близько 40 людей. Всі практично були люди з прапорами або з стрічками жовто-блакитними. Ось. І ми вирішили, що треба, щоб прибрали зброю з центру міста. Були стички з військовими і були вистріли в повітря. Ця техніка поїхала від нашої міської ради. І тому ми рахували, що це перша наша немаленька перемога. Але ж 1 березня вони вже стояли зранку опять знову там біля міської ради. Україна! Відтоді Тетяна щодня разом з бердянцями виходила на мітинги, які тривали по 2 години, а кількість людей на них сягала 5 тисяч. Жінка розповідає, на цих маршах свободи вони декламували вірші, співали гімн та ходили центром міста із розгорнутим синьо-жовтим стягом. Перший тиждень вони нікого не чіпали, вони не підходили навіть до нашої колони. Через тиждень ми вже відчули, що за нами слідкують і з натовпу. Вже я, знаєте, приходила в одній шапці на мітингу, я стояла додому, я знімала ту якусь яскраву шапку, одягала таку темненьку, але все одно я відчувала, ми вже були не в спокою. Мітинги тривали до 19 березня, та наступного дня Тетяну захопили в полон. Російські військові натягнули мішок їй на голову і посадили в автівку. 2 дні її утримували в 77-й колонії, допитували й били, каже жінка. Я отримувала там по обличчю, по голові, по руках, по колінах. Ти можеш стояти оголений до пояса, а тебе знімають на камеру. Електричний струм доєднують до всіх пальців і потім починають вмикати його більше і більше. Тетяна розповідає, її змусили записати відео, на якому вона вибачається за проведення мітингів. Після цього відпустили. Вони возять до стіни розстрілювати. І ти не знаєш, вони правда тебе розстріляють. Ну, відчуття, моє все життя пройшло через ці мої 5 хвилин, поки я йшла до того забору. Розумієте? Якщо тобі кажуть, іди і рахуй. Я стояла в шапці. Я не хотіла того бачити, коли в мене будуть стріляти. Аби потрапити додому, Тетяна подолала 16 кілометрів пішки. Втім, вранці її знову захопили у полон на 4 дні. Тут вже ніхто з тобою не цацькався. Ти проходиш все те саме повторно, але з більшими етями, бо ти ж з першого разу не зрозуміла. Тетяна розповідає, коли її відпустили вдруге, вже не гаяла часу і одразу зібрала речі і покинула місто. Це було 26 березня 2022 року. Аби дістатися з Запоріжжя, довелося проїхати 23 блокпости. Тут у місті жінка 4 дні не виходила з будинку і ні з ким не спілкувалася, аби відпочити морально. Жахалася навіть, коли машина в двір мусоровоз заїжджав, і він клацав цими баками, і мені казала, що це двері в камеру відчиняються. Трохи оговтавшись, Тетяна почала займатися волонтерством і заснувала громадську організацію «Рідна стежка», котра допомагає бердянцям отримувати ліки, гуманітарну та психологічну допомогу. Люди, які ось приходили і які дивляться на мене і чекають від мене якихось, знаєте, підтримки, допомоги, ось вони мене і підтримують. Раді них ти, получаєшся, живеш. Або весь мій сенс життя зараз – це дорога додому. Єлизавета Баздирєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.